Вчора в нашої донечки було день народження. І ми обіцяли вам, що після день народження, що ми будемо робити? Тріскати шарики і шукати шарики з сюрпризиками. Але вчора ми прийшли з ресторану пізно і вже було пізно вам показувати дану історію. Тому ми вам показуємо сьогодні. Дітки наші будуть по черзі на чувачі. Хто виграє, підходите до мами і вгадуєте, в якому шарику є сюрпризи. Чувачі! Аріночки камінчик. Значить, Ну і що в мене бумага? Я не книгаю. ну все, Дениску перший тріскає. Давай, Дениску. А я? А ти береш паличку і тріскаєш шарик. І шукаємо, в якому шарику є сюрпризи. Є! Денисик з першого разу. Один сюрпризик для Дениска, другий для Аріни. Що там є? Так, покажи друзям, який сюрпризик ви знайшли в шарику. Вовчик вчора приходив Аріночку вітати з днем народження. І другий подаруночок Кузя. Кузя також прийшов вітати. А в якому ж мультику був Кузя? В Лунтику. Молодці. Дітки з вами відгадали. Давайте Так, знову. зараз знову Аріночки черга, так? Ні, на чувачі, так. На чувачі. Ну давайте на чувачі. І якщо я виграю, то я буду, так? Так. Чувачі. Давайте. Чувачі. Що, Варінки? А в тебе що, Дениску? Ні, Аріночка виграла, бо братик хоче допомогти Аріночці, так? Так. Ой, шарик не... О, аж три сюрпризика. Давайте діткам покажемо, які сюрпризи. Резиночки, Арінка, це ти. Аріночці подаруночок, резиночки, сюрпризики, такі з мавпочками, напевно, що мавпочки маленькі. А Дениску, покажи. А в Аріночки то кокиця. Мяу. Давай друзям покажемо, доця. Покажи друзям. Давай мама покаже друзям, яка киця до тебе прийшла тебе вітати. А в Дениска попався третій сюрпризик. Що в тебе було? Аріночка, що в тебе? Що в тебе? Камінчик? Ну все. А в мене бумага. Ну давай, Денис. Ну давайте, тоді двоє цей великий. Давайте. Покопай. Беріть пальчиками. Що, не тріскає такий міцний шарик? Не тріскає. Ну все, напевно, треба прийти за поміччю до маленької голочки, так? Де? А де наша голочка? Ви загубили? Давай. Аріночка, помагай Денискові. Що, не тріскає? І камінцом. І камінчиком не тріскає. А чим же ж ми можемо пробити Палець. шарика? Паличкою. Всі шарики наші на О! Аж мама злякалася. Так, скільки тут було сюрпризиків? Наші резиночки для Аріночки ми вже дивилися. А де слідуючі сюрпризики? Що було без сюрпризиків? А ну а там подивися. Доця, в тебе в ручках теж сюрпризик. І сердечко. Ой, зайчик. І зайчик з Маші і ведмедя прийшов привітати Аріночку з днем народження. Дениску, покажи всім діткам. І Маша, Дениску, дивися. З Маші і ведмедика прийшла Маша і ведмедик. Покажи ще Машу, яка прийшла вітати Аріночку. І Маша, привіт. Відкривати. Я Маша розмальовка. А тепер Аріночка хоче сердечко відкрити. Ну давай, доця. Таке сердечко беремо. І що, подивимося, чи є в ньому сюрпризи. Арінка, бери палець. Бери паличку, доця. І паличкою, давай будемо паличкою так раз і відкривати. Чи є тут сюрпризик, чи нема? Поклади лопатку, тепер візьми паличку, візьми ручки і візьми, попробуй сюди. Давай, доця. Давай, мама тобі допоможе. Давай тако. Нема сюрпризиків. Нема. Давай другий, далі Денисик. Давайте вже по черзі будемо, так? Нема сюрпризик. Аріночка. Синочки, сядь сюди збоку, бо наші дітки нас не бачать. Аліночка, давай мама тобі буде допомагати, так? Нема. Денис. Ой. Нема.
Так, Дениско 2 і Аріночка 2. Аріночка, тріскай. Нема. А тепер з днем народження. Може тут є якийсь шарик? Давай. Нема. А може тобі сюди щось залетіло? А от цукерочок тобі залетів сюди відерочка. Ось такий був цукерочок. А тепер я Так, і останній. Хоп. Нема. І мамі залишилася одна кольорова бумажка. всі Всі сюрпризики забрали дітки, а мамі залишився ще один сюрпризик. Таке пташенятко. А звідки це пташенятко, дітки? Молодці! Ви всі сюрпризики відгадали. Ще прийшло таке маленьке хто? Пташенятко з Angry Birds вітати також нашу Аріночку. Ми йдемо далі продовжувати вітати нашу донечку і маленьку сестричку з днем народження. А вам всі кажемо, що, дітки, кажемо нашим діткам? Па-па-па-па! Ставте пальчики вверх і підписуйтесь на наш канал. Чекаємо вас у нових серіях. Пока-пока!